вечора усім. В ефірі Першого міського проект «Тема дня». Сьогодні говоримо про онлайн-казино і взагалі про те, чи варто легалізувати гральний бізнес. У нас у гостях юрист Наталя Макаренко. Наталя, доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю. Ну, власне, приводом для нашої розмови став випадок буквально з днями у Кривому Розі. Поліція накрила 11 нелегальних онлайн-казино. І, незважаючи на заборону, як бачимо, цей бізнес якимось чином все ж таки він діє. Сьогодні поговоримо про це. Ви можете приєднатися до нашої розмови за номером студії 067-827-0050 та поставити свої запитання або висловити думку з цього приводу, чи варто в Україні легалізувати знову ж таки гральний бізнес. Тому що колись він був легальним, з 2009 року попав під заборону, але там багато нюансів. Про це нам розкаже Наташа. Наташа, ти як юрист, ось давай трішки в історію повернемося. Що сталося у 2009 році у законодавчому полі стосовно грального бізнесу? Так, у 2009 році був прийнятий закон України про заборону грального бізнесу в Україні. Тобто до 2009 року фактично такий гральний бізнес у нас функціонував в межах правового поля, і він підлягав обов'язковій сертифікації, ліцензуванню і таке інше. У 2009 році був прийнятий закон про заборону, і, власне, було заборонено гральний бізнес, а також прийняття участі в азартних іграх. А розписується в законі, що таке азартні ігри, наприклад? Так, надається визначення, що таке азартні ігри, що таке гральний бізнес. Але, перш за все, я все ж таки хотіла б звернути увагу на те, що зміст даного закону, він не зовсім зрозумілий в плані термінології. Тому що, наприклад, сама назва закону про заборону грального бізнесу, так, викликає в мене деякі питання. Наприклад, що ж таке бізнес взагалі? Тому що у нас в діючому законодавстві відсутні поняття бізнесу. У нас є поняття підприємницька діяльність, яка, відповідно до Господарського кодексу України, визначається як діяльність на власний ризик з метою отримання прибутку. Що таке бізнес, в даному випадку взагалі не зрозуміло. Тобто закон у нас надає визначення вже грального бізнесу і визначає це в якості організації або забезпечення доступу, проведення азартних ігор у казино, відповідно у гральних автоматах, комп'ютерних симуляторах, в інтерактивних закладах, в незалежності від місця розташування сервера. Ось ці останні фрази в незалежності від місця розташування сервера. Я б хотіла, щоб все ж таки ви звернули на це увагу, тому що вони були внесені вже змінами до цього закону у 2011 році. Справа у тому, що з 2009 року, коли був прийнятий цей закон про заборону, було організовано дуже багато онлайн-казино, які функціонували, і їх неможливо було притягнути до відповідальності, тому що сервери знаходилися на території інших держав. У зв'язку з цим, юридично так, не юридично, мали підстави, так? Юридично не було підстав притягнути їх до відповідальності. І в 2011 році тому до цього закону було внесені зміни і було вказано, що в незалежності від того, де знаходяться сервери, будь-яке онлайн-казино в нас є заборонено. Також закон надає визначення, що взагалі таке азартна ігра. Тобто під азартними іграми розуміється будь-які ігри, в яких необхідною умовою участі є внесення відповідних грошових коштів. В результаті цієї ігри учасник, він або може отримати виграш у якості там грошових коштів, або не отримати. Це все залежить від випадковості, тобто від законів випадковості. І зараз у нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло? Доброго вечора, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Алло? Доброго вечора, ми вас чуємо. Ваше питання. Ви нас чуєте? Будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Ми слухаємо ваше запитання. Ну, можливо, не почула людина якісь технічні складнощі. Наталя, і ось ті моменти, про які ти сказала, це якісь можливості обійти закону? Ти так на них акцентуєш увагу? Тобто, чому це так важливо? Ну, це дуже важливо, тому що в будь-якому разі, коли мова йде про порушення діючого законодавства, так, ми спираємося на якісь норми, якими врегульовані певні питання. І якщо в нас є неоднозначні тлумачення, то в будь-якому разі вони... Ось це поле для діяльності... Так,
нелегальних бізнесменів. Це поле для діяльності, так, нелегальних бізнесменів і таке інше. Але все ж таки я б хотіла звернути увагу на те, що в нас Кримінально-процесуальним кодексом України передбачено, так, що слідчий або прокурор, якщо отримав з будь-яких джерел повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, він зобов'язаний протягом 24 годин нести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань і розпочати досудове розслідування, власне. Але все ж таки, ми маємо розуміти, що працівники правоохоронних органів, вони в нас не люди з обмеженими можливостями, не глухі, не сліпі. Вони так само, як і ми, ходять тими самими вулицями, і вони мають бачити, що відбувається в нас взагалі, який розквіт цих онлайн-казіно в нас є у місті Кривому Розі. І тому я думаю, що тут не потрібно обмежуватися і чекати, коли правоохоронні органи отримують повідомлення про таку діяльність від кого-небудь, вони мають або можуть самостійно реагувати на те, що на такі випадки. Так, дійсно. І є в нас ще телефонний дзвінок. Сподіваємося, цього разу спроба буде вдалою. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Доброго вечора, ми вас слухаємо, ви нас чуєте? Така жвава тема. Так, дзвінки є, але чомусь не чутно наших глядачів. Я нагадаю, що можна приєднатися до нашого ефіру за телефоном 067 827 0050. Сьогодні говоримо про гральний бізнес, про його легалізацію за і проти. І у зв'язку з тим, що 11 нелегальних онлайн-казино накрили у Кривому Розі буквально днями. І зараз я пропоную подивитися, як це відбувалося, і коментар представника поліції, будь ласка. Криворізької поліції надходило повідомлення про функціонування незаконних гральних закладів. На зазначені місця терміново прибувала слідча оперативна група, працівники якої в ході огляду приміщення вилучали обладнання. Наразі працівниками поліції встановлюється законність функціонування зазначених закладів. Були внесені відомості до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбачено статтею 203 з позначкою 2. Наразі вирішується питання щодо арешту вилученого майна. Можемо спілкуватися на тему заборони грального бізнесу в Україні, чи варто його легалізувати знову. І у нас є телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Здравствуйте. Добрий вечір. Ваше питання, будь ласка. У мене вопрос. Куди смотрить взагалі поліція, при тому, що ці ігрові автомати везде на кожному шагу? Не вважає того, що там люди в грязному. С ребенком пройти невозможно рядышком, проходишь аж страшно. Они стоят, курят, пьют пиво, выходя из этих всех игральных автоматов. На самом Сосгороде, где это центр города, на Сосгороде, на Восходе, полиция рядом, в принципе, РОВД рядышком. Никто ни на что вообще внимания не обращает. О каком легализации, о каком можно говорить, если там люди просто в неадеквате.
Дякуємо за дзвінок. Я так розумію, людина просто накипіло, як то кажуть. Риторичне запитання. В принципі, так, тільки хотіла сказати, що запитання справді риторичне, тому що ми обговорюємо не те, що це треба легалізувати, а саму ситуацію взагалі навколо грального бізнесу, який зараз поза законом, але тим не менш він, на жаль, функціонує. Так? І ось цей дзвінок тому підтвердження, тому що насправді під прикриттям, я так розумію, знову ж таки, закон дозволяє функціонування тих же інтернет-кафе і так далі, і там є можливість закон обійти. Проводити цю незаконну діяльність під прикриттям інтернет-кафе та проведення іншої законної діяльності. До речі, Наталка, а чому у 2009 році постало взагалі питання про заборону? Річ у тому, що в певний період часу законодавець вирішив, що відповідно ця діяльність вона наносить шкоду економічній безпеці держави, тому що, мабуть, не сплачуються податки або вони сплачуються не в належному обсязі, це по-перше. І, по-друге, законодавець вирішив, що розвиток цього бізнесу, він наносить шкоду саме, можливо, моральній стороні або там соціальній стороні нашої держави, тому що у людей виникає залежність відповідних цієї гри. І тому було прийнято рішення, мабуть, заборонити таку діяльність у певний період часу. Але потім, через три місяці... Все ж таки, так, я хочу звернути увагу, що в прикінцевих положеннях до цього закону про заборону грального бізнесу, передбачено, що протягом 3 місяців з моменту вступу у закону силу цього закону Кабінет міністрів України він мав розробити і внести на розгляд Верховної Ради законопроект, який би передбачав саме можливість проведення цього бізнесу, але в рамках правового поля. Тобто Кабінет міністрів мав визначити це таке правове поле. І я хочу сказати, що у Верховній Раді України наразі перебуває декілька законопроєктів, які дозволяють проведення такого бізнесу грального, але ж досі наразі за жоден не було проголосовано Верховною Радою. І один з останніх – це законопроєкт, який був внесений в 2016 році, який називається «Про легалізацію грального бізнесу і там забезпечення наповнення державного бюджету». Тобто, відповідно до цього законопроєкту передбачається, що, наприклад, для того, щоб організувати гральний бізнес, він може бути організований у формі господарських товариств, однак передбачено обмеження, що статутний капітал такого господарського товариства має бути не менше, ніж 30 мінімальних заробітних плат. Директор такого господарського товариства має бути з вищою освітою. Директор і головний бухгалтер такого господарського товариства, ними мають бути особи, які не мають непогашеної або незнятої судимості. Наталочко, зараз у нас є ще телефонний дзвінок, ми перервемося. Алло, доброго вечора. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Продовжимо розмову. Я нагадаю, що можна приєднатися до нашого ефіру за номером студії 067-827-0050. І наразі є законопроекти, як ти говорила, про те, що... Так. Хочуть легалізувати, але поки що не визначиться, яким чином. Поки що за даний законопроект не проголосовано, не за один з тих, що є на розгляді Верховної Ради України. Однак, все ж таки, якщо повернутися до останнього законопроекту, так, то там передбачено взагалі, що господарські товариства, які проводять таку діяльність, окрім того, що є певні вимоги до організаційно-правової форми такого господарського товариства, до статутного капіталу, до учасників такого господарського товариства, так є ще і відповідні вимоги щодо запобігання, скажімо так, негативним соціальним наслідкам такої діяльності. Тобто передбачено, що суб'єкти господарювання, вони мають проводити ідентифікацію клієнтів, тобто з метою, щоб не допустити до відвідування таких закладів осіб, яким не виповнилось 21 рік, тобто не 18, а 21 рік. Це по-перше. По-друге, вони мають проводити ідентифікацію з тією метою, щоб удостовіритися, що дана особа, вона не хворіє на відповідну психічну залежність. Так. І в тому випадку, якщо вона хворіє, то вони мають відмовити в допуску до відповідно такої гральної зали або до того закладу. І ще у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Подскажіть, будь ласка, а як розлічити, де легальні ігрові автомати, а де нелегальні? І... Как люди, которые пострадали от них, от нелегальных, что будет дальше?
Цікаве запитання, як люди, які постраждали, тобто це, я так розумію, власне, ті, хто грають, вони у першу чергу і страждають, тому що програють усі гроші, як правило, якщо людина азартна. Ну і взагалі, чи є у нас легальні гральні автомати? Ну, в будь-якому разі, ну, по-перше, щодо постраждалої особи, в будь-якому разі особа, вона має право звернутися з відповідною заявою до правоохоронних органів. А що заявляти, якщо ти сам прийшов до гральної зали нелегальної, про що ти будеш заявляти? Так, це перше таке. Другий проблемний момент, про який я хочу сказати, що в нас взагалі передбачена також і адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, яка може бути застосована до осіб, які відповідно грають. Які грають. Так, тому що в законі про заборону грального бізнесу в Україні там закріплено, що в нас гральний бізнес заборонений, по-перше, але і заборонено приймати участь у азартних іграх. Тому я б сказала тут, що, мабуть, постраждала особа – це є суспільство, яке, члени суспільства, які не приймають таких видів ігор, азартних ігор і такого бізнесу. Можливо, родичі так, тих, хто можливо, грає, родичі, так? Хто, так, але ну, навряд чи ті, хто безпосередньо приймає в цьому участь. Це по-перше. Щодо того, як встановити, яке є легальне, яке нелегальне, у вашому сюжеті, який ми сьогодні бачили, так було сказано про те, що відбулося вилучення відповідного обладнання для того, щоб направити на експертне дослідження. От саме за допомогою експертного дослідження можливо встановити, чи відповідає воно діючому законодавству, чи не відповідає діючому законодавству. Тому що закон України про заборону грального бізнесу, він надає лише загальне визначення, що відноситься до грального бізнесу, а що не відноситься. А людина, от звичайно, вона може, ну, в принципі, на перший погляд відрізнити. Будь-яка особа, вона має право речі. Звернутися з заявою до правоохоронних органів, на підставі якої правоохоронний орган проводить перевірку, і якщо є відповідні ознаки, вносить відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо ознак нема, то відповідні відомості вони не вносяться. Але все ж таки, закон України про заборону грального бізнесу, він визначає, що не відноситься до азартних ігор, зокрема, до азартних ігор не відноситься організація та проведення лотереї, гра в більярд, гра в боулінг та інші ігри, які проводяться без одержання призу виграшу. Також це розіграші на безоплатній основі з рекламуванням, популяризацією відповідних товарів, послуг, розіграші у вигляді конкурсів на безоплатній основі для розважальних там і благодійних цілей. Тобто ми з вами розуміємо, що це загальні визначення, а все інше вже мають встановлювати правоохоронні органи, але ж при наявності у них звернення, так? Так, заяви якоїсь, тобто... Ну, або ж самостійно, якщо вони самостійно виявили. Захочуть так. Ініціювати таке. Так. Зараз я пропоную подивитися думку криворіжців з приводу того, з приводу, власне, легалізації грального бізнесу. А потім ми продовжимо. Ну, я вважаю, що ігорний бізнес в нашій країні, він, наоборот, ну, дійсно на людей пагубно. Потому что люди очень много денег спускают, а кто-то обогатеет, а люди от этого абсолютно ничего не выигрывают. Потому что, как говорится, это все придумали для того, чтобы зарабатывать деньги, но никак не давать людям выигрывать, правильно? Так что это нелогично. Конечно, нет. Почему? Потому что вся молодежь туда идет, и все то, что есть дома, якая туда выносит. И я думаю, что нет. Я против этого всего. Да, я считаю, нужно, да, потому что молодежь, та й ми пожилі, ну, як-то в ігрі воно як-то інтересно. Я сам багато ігор займаюся, там і лото забави всякі, ми всім займаюся, інтерес який-то. А так би прийшов десь там поіграти, це воно потрібно, я вважаю. Ось такі думки. Наталю, в нас залишається менше хвилини, тож, будь ласка, і твоя думка як юриста, і як людини, громадянина, як ти вважаєш, треба легалізувати гральний бізнес чи ні? Моя особиста думка, вона полягає в тому, що якщо таке явище воно є в суспільстві, то, можливо, воно може мати своє життя в суспільстві, але ж при умові, якщо держава забезпечить належне правове регулювання цього явища.
Дякую за розмову. Сьогодні у нас в гостях була юрист Наталія Макаренко. Ми спілкувалися про легалізацію грального бізнесу в Україні, чи варто це робити, а також про закриття нелегальних наразі онлайн-казино у Кривому Розі. У студії працювала Наталія Волденська. Дякую за увагу. До зустрічі.